чудове виконання нашого хору і таке проголошення, що він живий, і з ним живі є ми. І скільки вже відбувалося цих днів святкових, і завжди розмірковуєш або дивишся навіть за поведінкою людей. Зараз вона в нинішній час трошечки інакша, і коли говоряться слова «Христос воскрес», у відповідь лунає «Воістину воскрес». І відразу пригадується, коли зараз тут в залі, коли чи пастор, хтось з проповідників говорить ці слова «Христос воскрес», так потужно піднімається зал на ноги і проголошує «Воістину воскрес». Мені стало відразу цікаво, коли лунає це зараз через трансляцію, чи ви там по своїх місцях біля екранів, чи ви піднімаєтесь, коли даєте відповідь. Пам'ятаю в школі, коли я ще навчався, мій однокласник говорив, що ще о 4-й, о 5-й ранку люди вистраюються, щоб посвятити кошики, корзинки. І я для себе взяв, що є декілька поведінок або реакцій людей на свято Пасхи. І одна із таких записана в Марка 16 розділі, перших два вірша. «Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули». Як вже я спочатку сказав історію про батьків мого однокласника, що з самого ранку вони вистроювалися таку чергу до церкви православної. Я знаю, що на Західній була така практика робити святкове, таке в перший день пасхальне служіння, саме таку ранкову молитву на 5-ту годину, на 6-ту годину. Можливо, хтось і сьогодні з самого раночку прокинувся і просто радів тому, що Ісус Христос, Він воскрес. З самого раночку Він шукає лиця Господнього. З самого раночку бажає отримати благословіння від нашого Творця. Є також інші, Марка, 16 розділ, 12 віршик. «По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село». Хтось в день Пасхи ще може суєтитися, десь вирішувати якісь справи, десь своїми думками, десь літати, хоча Господь Він з'являється. Хтось може навіть зараз, як популярно є, я зранку побував у всіх церквах, і такий, вау, як це? А просто відкрив трансляцію різних церков. Але як важливо відчути, коли серце горить, коли Господь Він є поруч із нами, куди ми прямуємо або куди ми спрямовуємо зараз свої думки. Він з'являється біля вас. Чи готові ви впізнати Його воскресшого? Ті учні потім, коли сіли за стіл, Він проломив хліб. І вони задались питанням, чи не горіло наше серце? Наш Господь, Він прекрасний, і до кожного Він стукає по-особливому. Чи ми готові? Наступне, давайте відкриємо Івана, 20 розділ, 11 віршик. «А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу». Хтось дивиться навколо, все розцвітає, але немає радості всередині. Когось огортає печаль, смуток. Можливо, щось не складається в житті. І немає цієї радості. Але наш Господь, Він дарує ту радість. Якщо ви сьогодні опечалені, Господь, Він переміг смерть. Господь, Він воскрес. Він воскрес задля того, щоб доторкнутися до тебе. Щоб в ці
моменти суму і печалі потішити, щоб дати радість для тебе. І наступне, також повертаємось в Євангелії Марка, 16 розділ і 14 віршик. Нарешті він з'явився одинадцятьом, які сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І таке цікаве слово «нарешті він з'явився одинадцятьом». Я знаю, що в більшості на Пасху і на будь-яке свято намагаються зібратися ріднею, сім'єю, разом бути в спільності, поспілкуватися, навіть просто розділити вечерю один з одним або обід один з одним. І Господь, Він є на всякому місці. Що є унікальне у цих, або що об'єднує ці всі історії? Те, що Ісус з'явився кожному. Він з'явився тим, хто з самого раночку йшов до гробу. Він з'явився Марії, він з'явився двом учням, які йшли до села. Він з'явився одинадцятьом. Незалежно, де ми знаходимось, віримо ми чи не віримо, Ісус Христос, Він воскрес. Він є на всякому місці. Незалежно від того, де літають твої думки, або де ти знаходишся, двоє нас чи троє, чи ми сім'єю зібрані. Він на всякому місці. Важливо те, як ми зреагуємо на це. Важливо, як ми налаштовані прийняти Його. Він поруч. Він є воскреслий. Він є живий. Він той, хто переміг. І в сьогоднішньому дні, і в твоєму житті Він бажає, щоб ці перемоги ти втілював. Щоб ти не потерпав поразки, але щоб ти жив переможним життям. Ти і я. І те, що Він переміг смерть. Я сьогодні вже молоді відправляв відео, що Він в своєму слові Він пообіцяв, що Він ніколи нас не залишить. І нам посланий Дух Святий для підтримки, для того, щоб ми не опускали руки. І наш Господь, Він є воскреслий. І через те ми маємо надію, на вічне життя. Тому хотів би для кожного із вас підбадьорити, що де би ви не знаходились, про що би ви не думали, Господь, Він має велике бажання навідатись до кожного. І Він це робить по-особливому. Він торкається твого і мого серця. Нехай цей вечір він буде ще і ще наповнений Божою благодаттю, Божою присутністю. Разом ми будемо співати, разом ми будемо молитися. Налаштуємо возвеличити нашого Творця. Налаштуємо себе в цей день радіти, тому що Він дав нам цю причину для радості. І тому ми піднімемося і будемо мати молитву. Хто дає молитву?